Галина Кухаришин, розтоптаний 45-й. Привіт! Я черевик, як каже мій господар, розтоптаний 45-й. Та я на нього не ображаюся, бо, направду, трохи розтоптаний. Я з ним і у вогонь, і у воду. Були часи, коли в мене був мій брат-близнюк. Удвох ми пройшли, як кажуть, Крим, Рим і мідні труби. Були часи. Я пам'ятаю в'язке болото Бахмута. У мене на носі і досі запах пороху з-під Авдіївки. Ми з братом вірно служили нашому героєві. Захищали його ноги від холоду, коли він рив траншеї. Наші подружки-устілки гріли його, коли він стояв на посту, по щиколотки в мокрому снігу. Ми служили йому вірою і правдою. Та й він нас любив. Вечорами наш герой сушив нас біля солдатської групки. Ми з братом дуже любили такі хвилини. Там ми зустрічалися з нашими друзями і на випередки розповідали одне одному про свої пригоди, а заодно трохи підсушували боки. Зранку наш господар вправно пастував наші личка, ми сяяли, наче нові, і завзято чимчикували, долаючи всі перешкоди та випробування. Одного разу мій брат зник. Було холодно, мокро, темно, і я зовсім сам у в'язкому болоті. Я отямився під ліжком у великій білій кімнаті, вимитий, висушений, начищений до блиску, але це мене не тішило. Я був сам, один-однісінький. Незнайомі тапочки, сандалі снували раз у раз біля мене, але мене ніби не бачили. Я сумував. Я втратив лік часу, дні тягнулися довго, а ночі були безкінечні. Мене час до часу совгали шваброю то туди, то сюди. Я сумлінно зносив усі знущання зухвалої швабри і чекав, чекав на свого героя. «Де мій розтоптаний?» Одного ранку я почув знайомий голос. На радощах був готовий вистрибнути з-під ліжка, але нахабна швабра безцеремонно виштовхала мене на світ. Мій господар щіткою витер мій носик, зашнурував мене і за звичкою зігнувся по мого брата. Я застиг в очікуванні дива. Та дива не сталося. Біля мене впевнено примостилася милиця, і ми пішли. Несміливо, обережно, крок за кроком долаючи перешкоди. Я вчився з ним ходити заново. Я бачив його сльози, що капали мені на ніс. У такі хвилини моє нутро волало: «Ти впораєшся! Ти сильний! Я вірю в тебе! Я з тобою! Твій розтоптаний 45-й!»